Дитячий садочок у Чорноморську, де отруїлися 8 дітей, тимчасово закрили. Самих вихованців наразі медики перевіряють на золотистий стафілокок. Також аналізи взяли у вихователя, помічника кухаря та комірника. Наразі очікують на результати. Тим не менш, усіх трьох вже відсторонили від роботи. Я нагадаю, з 8 по 14 вересня до медичного закладу Чорноморська звернулися батьки 4 та 5-річних дітей, вихованців дитячого садочка. Виявилося, що вони отруїлися. В головному управлінні Нацполіції Одещини за цим фактом відкрили кримінальну справу. Прогавини в бюджеті країни, неефективна зовнішня політика та комунальна криза. Саме такі питання обговорювали на Погоджувальній раді голів парламентських комітетів, депутатських фракцій та груп. За словами деяких народних обранців, наразі вкрай необхідно приділити максимум уваги майбутньому розвитку країни та розробити план виходу з кризи, в якій вона опинилася. Як це зробити та що ще обговорювали депутати – далі в сюжеті. В Україні повна дупа. Саме такими словами окреслив ситуацію в державі народний депутат, співголова фракції «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович на сьогоднішньому засіданні Погоджувальної ради голів парламентських комітетів, депутатських фракцій та груп. Від початку жнив наші аграрії зібрали рекордний за всю історію країни урожай. Хочу подякувати за це українській землі. Спасибо тобі, земле, за те, що давала, даєш і, сподіваюсь, даватиме нам урожай. Попри і всупереч усім тим знущанням, яке влаштували над тобою і над здоровим глуздом в усіх господарських питаннях. В іншому, в нашій Україні повна дупа. Саме це слово «дупа» літературне та вчасне дасть застосування сьогодні. Розберемось, у чому ж саме. До прикладу, головний кашторис, за яким країна виживатиме, про розвиватися я промовчу, весь наступний рік. Бюджет, поданий урядом, це бюджет остаточної і безповоротної бідності. Це бюджет, який підвищує зарплату лише силовикам. Це бюджет, який змушує українців якомога швидше виїхати за кордон в пошуках роботи і кращого життя. І найголовніше, це бюджет, в якому надії на майбутнє немає від слова взагалі. Спробував співголова партії ОПЗЖ знайти успіхи хоча б зовнішній політиці. Але і там їх не виявилося. Замість того – повний провал. Ні, нічого, ні успіхів, ні досягнень. Навколо нас є тільки вороги та зрадники. Білорусь, яка ще вчора простягала нам руку допомоги, сьогодні вже у ворогах ходить. Китай, який інвестував у Україну і готовий надалі інвестуватиме, у тому ж списку недругів. Зізнаюсь, я з величезним подивом спостерігаю, як відштовховують китайську руку, яка дає, як безсоромно і нахабно розкрадається те, що залишилось від китайських інвестицій. Однією з найбільш небезпечних для України Вадим Рабінович назвав ситуацію у сфері послуг ЖКГ. За його словами, вже через кілька тижнів в цій сфері станеться катастрофа. Тут є два шляхи. Перший – сказати, ми обрали цю зелену владу, цю зелену монобільшість, так нехай вона за це і відповідає. Але це шлях до прірви. Шлях другий. Тисячний раз говорю і закликаю, колеги, давайте усім парламентам відвернемо тарифну катастрофу. Ми це можемо зробити. Україна віддобуває газу достатньо, і його негайно направити виключно на потреби населення. Це 15 мільярдів кубів, які у нас є, які врятують наших граждан від катастрофи та зубожіння. І чим швидше ми це зможемося зробити, тим краще зробимо і для людей, і для країни, і для своєї совісті. Аби змінити ситуацію в країні, Вадим Рабінович закликав колег по парламенту нарешті почати діяти, щоб розробити план виходу з тієї ситуації, в яку завели країну, повернути їй мир та економічне процвітання.